побачити хлопця на землі, якого чотири розгвардійці, не шкодуючи сил, б'ють кийками. Це Павло Устінов. Йому 24, і він актор. Та щонайменше 3,5 роки він гратиме хіба у тюремних театральних гуртках. 16 вересня суд засудив хлопця за те, що під час масових затримань у Москві Устінов начебто схопив за руку розгвардійця та вивихнув силовику плече. Устінов вини не визнає. Більше того, за свідченнями хлопця, на Пушкінській площі у Москві хлопець опинився випадково. Він навіть не знав, що саме там починалися протести за чесні місцеві вибори. Комедія ще й в тому, що 9 місяців тому Павло повернувся з армії, а відслужив він, увага, в Росгвардії. І його вирок – це черговий цвях в труну російської демократії. Історія Павла Устінова привернула увагу активістів. Правозахисний центр «Меморіал» визнав Устінова політв'язним і закликав до його звільнення. За хлопця вступилися також кінематографи Російської Федерації. Одним з перших в підтримку актора публічно виступив народний артист РФ, актор Костянтин Райкін. Згодом підтримали безліч зірок шоу-бізнесу та лідерів суспільної думки. Ксенія Собчак, Сергій Шнуров, Сергій Лазарєв, Єлизавета Боярська та інші. Свої звернення публічні люди та просто небайдужі поширюють в соцмережах з хештегом «Свободу Павлу Устінову». Делается все, чтобы просто запугать тех, кто хочет высказать свое мнение. И людей ставят перед очень четким выбором – заткнуться и разойтись по домам. Или идти и рисковать своей свободой просто за право сказать «я не согласен». Возмущены уже даже самые лояльные, те, кто никогда ничего не писал и никуда не выходил. Прямо пособие по тому, как хреновую ситуацию сделать еще хреновей. Присоединяюсь к тем, кто требует пересмотреть приговор Павлу Устинову и остальным, получившим тюремные сроки, за то, что нанесли страшные увечья доблестным росгвардейцам и ОМОНовцам. То, что происходит, гнусно и мерзко. Після такого розголосу справу Устінова прокоментували й у Кремлі, але у своїй манері. Прес-секретар Путіна Дмитро Пісков заявив, що влада не збирається коментувати рішення суду. Одна конкретна справа навряд чи може вплинути і відобразитися на довірі росіян до Росгвардії. Та насправді не Устіновим єдиним. Він лише один з десятка фігурантів так званої московської справи. Усіх їх так чи інакше пов'язують з мітингами за проведення чесних виборів у Москві. До прикладу, Євген Коваленко. Його також засудили на 3,5 роки колонії за те, що він начебто штовхнув поліцейського і кинув у розгвардійця сміттєвий бак. Чи Кирило Жуков. 3 роки колонії, який нібито смикнув за шолом силовика, чим завдав йому болю. Або Данило Біглець – 2 роки колонії, потягнув за руку силовика, який затримував протестуючих. Та врешті Владислав Сініца – 5 років колонії. Його пост у соцмережі Twitter розцінили як заклик до насилля над дітьми силовиків. І таких справ безліч. Але чи стане Устінов виключенням з правил і дії активістів змінять ситуацію? Є Константин Котов, який отримав 4 роки за... Вообще не очень понимаю до сих пор, за что, хотя хорошо знаю его дело. Ну вот вышла толпа за Устинова, возможно, отпустит Устинова. Наделает никак не повлияет. Точно так же, как отпуск на ситуацию, вернее, общую, никак не повлияет. И мне так кажется. Я бы хотела ошибиться, конечно, не стала ошибиться. Но, в общем, точно так же, как дело Ивана Голунова, ни на что особо не поменяло, кроме освобождения Ивана Голунова. Более того, не будем забывать, что один из эпизодов, вменяемых Константину Котову, это участие в массовом шествии в защиту Ивана Голунова. Голунов на свободе, а Котов в тюрьме. Спільні риси у справі Устінова і Голунова прослідкував і російський соціолог Ігор Ейдман. І на своїй сторінці у Фейсбук висловився, що резонанс справи може закінчитись звільненням Павла Устінова. Однак більшого очікувати не варто. Система залишається тією ж.
З Павлом Устиновим, схоже, повторюється історія Івана Голунова. В його підтримку виступив вже практично весь московський бомонд – від смішного Галкіна до зловісного Турчака. Це означає, що швидше за все його скоро випустять. Ну і слава Богу, звичайно. Тільки є вагома ложка дьогтю в цій бочці меду. Путінські репресії розвиваються за схемою – крок назад, два кроки вперед. Слідом за невеликими тактичними відступками починається новий виток ув'язнень. Показові звільнення потрібні, щоб заспокоїти людей, переконати їх у тому, що в діях влади є якась логіка, навіть справедливість. Виходить, що це вже не перший випадок, коли росіяни бачать несправедливість і не бояться про це говорити. Невже в Москві дійшли до того градусу кипіння, до якого дійшли українці наприкінці 2013 року? Напередодні в трансляції телеканалу «Дощ», який вважається опозиційним до влади, російська журналістка та правозахисниця Вікторія Івлєва припустила український сценарій в Росії. Якщо назвати мільйон, как это в соседней стране люди проделали, вот. Если нас выйдет миллион, то завтра здесь будут сидеть другие люди. Но миллион, к сожалению, не выйдет, пока в телевизоре есть много Киселевичей, Компотманов, Соловьев разливается и прочее, прочее. Прагнення жити в демократичній країні – це нормально, проте більшість росіян лишається аморфною масою. Вони обурюються лише тоді, коли несправедливість торкається особисто їх. Тож, чи реальний бунт проти влади в Росії? Поки ні. Але нічого не вічне.